ми продовжуємо карантин і запроваджуємо надзвичайну ситуацію в державі Україна на всій території на 30 днів терміном до 24 квітня 2020 року. Тобто стан надзвичайної ситуації і карантину діє до 24 квітня 2020 року з можливістю його подальшого продовження згідно чинного законодавства, або якщо ми справимося і поборемо цю ситуацію скоріше, значить тоді будемо окремо приймати рішення на засіданні Кабінету міністрів.